Чи бажаєте ви знизити ваші витрати на тепло, зменшити кількість скарг та мати задоволених споживачів та працівників? Автоматичні регулятори перепаду тиску Danfoss забезпечують саме це. Чи відомо вам, наскільки складною є мережа централізованого теплопостачання? Та наскільки важко перемістити необхідну кількість енергії з одного місця в інше? Відстань від місця виробництва енергії до місця її споживання, зміна попиту на енергію протягом доби та року, зміна витрати та тиску. Крім того, наявність різних джерел виробництва енергії в одній мережі. Та це лише деякі із тих проблем, які призводять до гідравлічного розбалансування мережі та як результат до поганого регулювання температури в опалювальних приміщеннях. Наприклад, споживачі поблизу місця виробництва енергії отримують більше енергії, ніж їм реально потрібно. В той же час споживачі, розташовані далеко від джерела енергії, не отримують її в достатній кількості. І в обох наведених випадках результатом є відсутність необхідного рівня комфорту. Типове, але неефективне рішення таких негараздів полягає у подачі більшої кількості енергії в мережу. Це призводить до зростання експлуатаційних витрат і, як результат, до зростання ваших рахунків за опалення. Щоб не допустити цього, необхідно застосовувати гідравлічне балансування мережі. Наприклад, можна використати ручне статичне балансування, але тоді при будь-якій зміні параметрів теплоносія в мережі, при переключенні джерела тепла або при під'єднанні нових споживачів, ви будете вимушені знову та знову здійснювати переналаштування таких приладів вручну, що практично неможливо в такій динамічній системі, як мережа централізованого теплопостачання. Саме тому єдиним вірним рішенням в мережах централізованого теплопостачання є автоматичне гідравлічне балансування за допомогою регуляторів перепаду тиску прямої дії, які завжди збалансовують витрату по ділянкам мережі автоматично. Регулятори перепаду тиску Danfoss встановлюються в кожному місці під'єднання споживачів, щоб забезпечити необхідну витрату теплоносія. Коли кожний отримає розрахункову необхідну кількість теплової енергії, це збільшить її якість та комфорт. При цьому буде зменшено витрати тепла в мережі, витрати на перекачування теплоносія та витрати палива на виробництво тепла. Завдяки застосуванню регуляторів перепаду тиску Danfoss, ваші споживачі отримають вищий рівень комфорту при споживанні меншої кількості енергії. А ви зможете знизити експлуатаційні витрати, завдяки чому знизити вартість виробництва тепла. Відтепер ви зможете збільшити кількість користувачів без зайвих інвестицій в додаткові генератори тепла. Для того, щоб дізнатися більше, будь ласка, завітайте на тепловий портал Danfoss Україна або зателефонуйте до нашого офісу.